Атмосфера наповнена гучними колядками та щедрівками і доповнена українськими традиціями та костюмами вже наповну вирує в Бучанському будинку культури. Цими вихідними Бучанський будинок культури вкотре гостинно відкрив свої двері, аби на свято Старого Нового року популяризувати українські народні традиції. Сьогодні саме тут, у Бучі, у нас відбувається другий фестиваль, обласний фестиваль народної творчості «Нова радість». І саме ми, нам приємно, що саме Буча має таку можливість прийняти цих прекрасних людей. Взяти участь у фестивалі приїхали колективи з усієї Київської області. У цей святковий день зі сцени вони розповідали про традиції, історію та культуру українців. Зокрема, продемонстрували, як колядувати, щедрувати та засівати. Протягом кількох годин в концертному залі лунали різдвяна коляда, щедрівки та найщиріші привітання від дорослих та наймолодших виконавців. Після завершення виступів журі мало визначити переможців у різних категоріях. У нас є 9 категорій, і ми маємо визначити найкращих. І чесно вам скажу, це буде зробити дуже важко. Тому що і креативність, і спів, і постановка, і багато колективів настільки цікаві і самобутні по-своєму. Учасники конкурсу залишилися задоволеними організацією такого фестивалю. Це дуже гарна ідея. Це, звичайно, я ж кажу, нас усіх єднає. Якийсь переймаємо ми досвід у інших колективів. Може, хтось і в нас по щось позаємствує. Дуже гарно це тільки за такі фестивалі. Крім цього, на пісенному конкурсі працювала виставка робіт декоративно-ужиткового мистецтва. Там майстри презентували роботи, зроблені власноруч. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».